Мы будем всю инфраструктуру рвать, включно с их газопроводами. Вы не боретесь, да? Вы наблюдаете. Про жінок мені не йдеться. Я не за гендерну рівність, так би мовити. Я вважаю, то все таке дурне. Не першою особою не хочу, не потягну, можливо. Здоров'я не те, нерви не ті, контузія, перестріляю когось, і що тоді? На сегодняшний момент вот то, что происходит, то, что объявлено, ну, к примеру, да, вот борьба с олигархами. Вот как на ваш взгляд, вот, вот я уже по лицу вижу, что что-то здесь так, не так, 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 да, сказал Колобок, да, да, и лису. Ви праві. Вот, бо, ну, я розумію, що справді з олігархами боротися треба і бажано, кажу, розділяючи там політику, бізнес, вплив на інформаційні засоби масової інформації тощо. Але при тому всьому одним прийняттям закону без стратегії, ну і при тому всьому виділяючи рефінансування тут же олігархам там на мільярди і мільярди доларів, ну і так далі, таких багато аспектів, я не буду то повторювати, все це читається в інтернеті, там поза інтернетом і так далі. Тому якраз я не бачу стратегії якоїсь ліквідації олігархата як явища і переведення їх в розряд великого бізнесу. І щось мені здається, що тут воно не відповідає тим заявам, які йдуть і по податкових от речах. Зараз там декілька законопроєктів розглядається, так там чомусь не підвищують олігархам податки і все інше. Тому я скептично ставлюсь до цих дій влади. Але побачимо, може далі щось буде. Ну, скажіть, от ви ж активно боролися з Януковичем, з прошлою властю. От те, що відбувається зараз в нинішній власті, от ви не боретесь, да? Ви наблюдаєте. Я неодноразово говорив, що я не шизофренік і не геній, бо вони можуть розділятися. Я сконцентрований все ж таки на війні і на захисті держави від зовнішнього ворога. І для мене це є пріоритет, і для себе поставив цей пріоритет. Займатися цим, бо підрозділ української добровольчої армії по сьогоднішній день воюють, справа в тому, що і займатися і політичною, і активною діяльністю. Ну, як громадянин можу виказати завжди свою позицію, ніколи її не соромлюсь, так би мовити. Але займатися безпосередньо політикою я не бачу для себе сенсу і можливостей по великому рахунку. Я в контексті цього можу сказати, що я от позитивно дуже сприйняв крок влади, для мене він став дуже несподіваним, чесно скажу, по Збройних силах України, по зміні керівництва Збройних сил України. Бо так сталося, що там Валерій Залужний, генерал-лейтенант, так, він мій хороший друг з війни, там Олег Мікас, який у нас очолює ОК «Схід», якому, до речі, сьогодні день народження, треба буде привітати. Сьогодні мій хороший друг, і це все брати по зброї, там Павлюк, той, що очолив об'єднані сили і, власне, ну, фронтом керує, так би мовити, Олександр. Чудовий генерал. Всі бойові офіцери, бойові генерали, і це, ну, дуже хороші призначення. Я дуже сподіваюся, що ще міністра оборони нормального поставлять, ну тоді буде взагалі великий плюс. А в 2014 году вы обещали взорвать российский газопровод. Ну, были такие вот высказывания, мысли. Оно обещало, конкретный план был, что ж обещал. Ну, мы прекрасно розуміли, що якщо Росія зараз пішла би далі, так бо я ж про, власне, про це говорив, що якщо Росія буде йти далі, ми будемо всю інфраструктуру рвати, включно з їхніми газопроводами. То і мости би рвали, і все рвали. А як інакше воювати? От, опять же, вопрос. От, починає з 2014 року, да, поміняли власть, повністю перезагрузили, пішли вперед. А чому ж виходить, що стільки років пройшло? Уже Януковича близко нет. Вот там заочно осудили Азарова. Хорошо, что заочно не расстреляли. А почему вот история, как, знаете, в анекдоте с тем лосем, который вот я пью, пью, а мне все хуже, хуже и хуже. Вот что происходит? Почему? Почему не становится лучше? От хто зараз? Ну, можна, звісно, сказати, ну, Путін виноват. Дивіться, якщо взяти 2014 рік, так, ми отримали після Януковича там повну бюджетну кризу, там відсутність грошей, взагалі будь-яких грошей, там буквально десятки тисяч гривень лишалося в казні і так далі, і так далі.
вдалося стабілізувати ситуацію, вдалося зупинити Росію, вдалося почати знову відновлювати економіку. Тобто ріст промисловості, ВВП і так далі, він почав кожен рік показувати такі цифри. Врешті, якби ця ж вся політика навіть того урядів при Порошенко, та там Яценюка, Гройсмана і так далі, не продовжувалось зараз, то ми б доволі стабільно би рухались, потихеньку, але рухались би вперед. Без революційних ривків, але так, еволюційний розвиток був би. Переконали населення України, слуги народу, що треба проголосувати за них. Зрозуміло, що це з самого початку. Ми ж побачили, як перший ще уряд Гончарука, здається, так, бо я їх так всіх не пам'ятаю, тих прем'єр-міністрів, міністрів і так далі. Прийшов, відразу починається провал. Так? Відразу спад виробництва там, і всього, що тільки можна, могло впасти, так би мовити. Непрофесіоналізм, популізм шалений, який присутній в цій владі, він, власне, і дав у цей негативний результат. Ну і плюс, звичайно ж, пандемія. Цього теж не можна відкидати, бо це не тільки нас торкнулося, а всього світу. Воно дало негаразд. Я би на місці Зеленського зараз би говорив все ж таки про уряд національної єдності, уряд професіоналів, власне, які би дали знову поштовх для економіки української і повів би вперед, бо у нас достатній потенціал для того, щоб нормально рухатися. Це так, тобто є якісь хороші штуки. Ну, але загалом, коли ціни галопуючі йдуть вгору, то люди цього сприймати не будуть, безумовно. Кожен день мені там дружина розповідає, там чек один за тиждень зовсім інший і так далі. Ну, там, добре, я там можу себе забезпечити, але купа людей, які не можуть того зробити. Стратегія, новий уряд. Перезавантаження ідеально було би цього парламенту, щоб знову у нас парламентарин запрацював, бо парламент завжди урівноважував, власне, навіть при Янукович урівноважував там владу президента і так далі. Коли зараз офіс президента практично узурпував всю владу. Ви були символом опозиції, дійсної опозиції, сильної опозиції. А сейчас вы говорите, что, я не я и хата не моя. Бороться с властью, бить ее по рукам можно разными способами. Для этого должна быть сильная оппозиция. Почему ее нет? Вот я ваше мнение. Еще раз наголошу, я с 15-го року не займаюсь політикою. С 15-го року. А вже 21-й рік. Понимаете? Я навіть депутатство там заходив декілька разів в ту Верховну Раду. Я використовував тільки з метою захисту держави, бо на окрузі я людям пообіцяв, що війну сюди я не пущу. Я дотримав ту обіцянку. Це була єдина моя обіцянка на окрузі в нашій області, до речі. Тому тут питання все ж таки знову таки ж не до мене. Хоча я ще раз підкреслю, я проводжу зустрічі регулярні там і з опозиціонерами, в тому числі. І з Порошенком, і з Білецьким, і з Тягнебоком, там, з Гройсманом на зв'язку, і з Віталіком Кличко, і так далі, і так далі. І я їх всіх намагаюся переконувати, власне, тому, що об'єднана державницька опозиція має мати місце в Україні, яка б діяла так, як ви говорите. Тому я тут солідарен абсолютно. Ну, але тут же ж людський фактор, амбіції партійні, політичні і так далі. І звести, їх найкраще зводити всіх докупи, коли є вже загроза бути розстріляними. От зараз, я думаю, що активізується дуже сильно Петро Олексійович, бо Порошену санкції можливі і так далі. Ну, хоча це дурість абсолютно, на мій погляд. Але при тому всьому думаю, що активізація буде якась. Ну і плюс падіння рейтингів Зеленського, воно теж почне об'єднувати всіх, хто захоче там перевантажити парламент, зайти в парламент і так далі. То, що відбувається під маскою там антиолігархічного закону, коли закриваються средства масової інформації, там, опять же, под маркой того, что это там проросійські СМІ или це не засоби масової інформації. Вот, це російські пропагандивні рупори, тут я Зеленського підтримую на 1000%. Смотрите, я вважаю, що треба закрити Інтер і наш, бо в умовах війни давати можливість ворогу вільно віщати і промивати мозги нашим громадянам, це дебілізм чистої води. Тут не то, що логіки нема, тобто пацани мають гинути кожен день, а в той час вони, ці тварі, будуть вигаражувати Путіна, клястися йому в коханні там і так далі, і так далі. Тобто це нонсенс. Це нонсенс, який я ще Порошенко, коли він був президентом, про це неодноразово говорив. Кажу, ви що, тварі, робите? Ми воюємо, а ви нам спину, на жаль, стромлюєте. Розумієте? Тому тут ні про які ЗМІ і боротьбу з незалежними ЗМІ не йдеться в принципі.
які там News One, ZIK, та що, що там ще було, це просто рупори російської пропаганди. І бажано було би, до речі, не просто закрити їх, а власне мати судові вироки по власниках, по ведучих, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу і державну зраду їм приписати і так далі. Тут має бути дуже рішуча боротьба, бо інакше ми втратимо державу. Ми всі розуміємо, як потрібно, да? От, якщо ми всі такі умні, чому такі бідні? От, чому у опозиції нет лідера? Ну, не дуже-то ми і бідні. В Києві, як посидиш, подивишся, скільки машин, які коштують страшні гроші, їздити, як збільшується їх кількість постійно. Тому просто ресурси, мабуть, не так використовуються в державі, швидше за все, ресурси є. І держава не бідна сама по собі. Але, ну, знов-таки ж, я нічого нового не скажу, повторюсь. Те, що амбіції політичних лідерів українських, це не тільки в Україні, це в багатьох країнах світу ми можемо спостерігати таке явище. Вони не дають об'єднатися, а загрози ще такої для себе особисто, вони оці от лідери поки що не бачать. Як тільки побачать вже загрозу, ну, тоді разве ж можна тоді їх називати лідерами опозиції, якщо вони будуть боротися тільки за свої шкурні інтереси? Ведь лідер опозиції, да, і вождь, який може повести за собою людей, він должен, ну, думати як государственник, а не захищати. Тобто, виходить, що всі ці люди, яких ми там називаємо опозицією, лідерами, вони захищають тільки свій личний шкурний інтерес. Переважно більшості так. Так і є. Я з вами згоден абсолютно. Чому я говорив деякий ще час тому, і зараз, ну, коли інтерв'ю там якесь даю, мені часто задають питання, чи бачите ви якогось лідера там і так далі. Ну, от мені здається, що зараз мав би бути людина, яка пройшла війну обов'язково. Бо інакше я не вірю, власне, в державність. Знаєте, коли чоловік, на про жінок мені не йдеться, я не за гендерну рівність, так би мовити. Я вважаю, то все таке дурне. Коли чоловік не брав в тій чи іншій мірі участь в цій війні, це він не має бути, не має права бути при владі, бо він не показав свою жертовність, власне. Розумієте? Я говорю і про волонтерські рухи взагалі, коли навіть чоловік, ну, може, по стану здоров'я не може і так далі, але навіть морально підтримував, то вже участь теж в війні. Так? Тому я би бачив якого-небудь, яку-небудь людину, бажано генерала Збройних сил України. От для мене так Забродський був орієнтиром. Та й зараз може бути орієнтиром, але чи дасть йому Петро Олексійович вийти зі своєї тіні просто, бо він вчиться, він піднімається, як політик, власне, вчиться. Бо він чудовий командувач ДШВ був. Він до того був чудовим комбригом. Ми разом там і під Саурковою, і під Слов'янськом воювали. Я бачив, він як піаніст просто командував бригадою з тими технічними засобами, що мав. Людина з чіткою державницькою позицією, то і життя віддасть за Україну, я не маю жодного сумніву. І не буде красти, не буде там займатися якимись поганими речами. І команду, власне, він може сформувати таких людей жертовних, бо, ну, короля ж робить свита, все ж таки. Без команди туди йти нема жодного сенсу практично. Тому треба викликати таку людину, треба підняти її максимально. Але, як казав Степан Андрійович Бандера, боротьба кує кадри, кадри розгортають боротьбу. Тільки так. Тобто в боротьбі це має народитися, а не штучно. Ну, там, когось засвітили, ми таких штучних, ну, маємо зараз такого президента, так мовити, якого через серіал привели до влади, він не готовий брати на себе той вантаж державної уваги, який існує. Ну чому? Мені здається, йому дуже подобається зараз та роль, яку він грає. Подобається і мати реальну можливість керувати державою. Це ж різні речі трошки. Ну, для мене зрозуміло ближче там військова тема. І от як так під час війни провалювати державне оборонне замовлення? І це ж компетенція, власне, кого? Ну, президента, в першу чергу, бо він верховний головнокомандувач. Вагнер, гейт так званий, так? Ну, як це так? І ще сидить і сам про це заявляє. Та я позвонив Лукашенку, ну, він собі на державну зраду реально вже не говорив. От, так ось, чому, скажімо так, якщо є речі, які тягнуть на державну зраду, от, і всі мовчать? Ну, не мовчать, говорять багато просто. Ну, говорять, знову таки, говорять через процес, ЗМІ, та, яким ще не закрили рота. Революційний процес, він же ж доволі поступовий. Не буває так, що от воно раз, все вспихнуло, це в кіно так показують. Якщо ці люди будуть накопичувати отакий негатив, це цеглинки, які фундамент якогось революційного, радикального
та навіть політичного процесу, наприклад, там, перевиборів парламенту, так, або там перевиборів президента, бо це, власне, так ідеально було би, бо воно і пару випускає революційну, і до крові не доводить, і так далі, щоб це в цивілізований спосіб все відбувалося. Я говорю, бажано було би вже починати ініціювати перевибори парламенту, бо це дуже потрібне перезавантаження, позбавлення ілюзій Зеленського про цю монобільшість. Ну, але тут, знов-таки, ж від опозиції буде все залежати, наскільки вони активно включаться в цей процес і наскільки це їм потрібно. Ну, на мій погляд, судячи навіть там по ЄСівських рейтингах, які трошки підростають, їм би було б це вигідно. Я би, звичайно, позбавив би, в принципі, можливості ОПЗЖ, як банд формування путінське, вести будь-яку агітацію і заборонив би цю. Ну, але у цих не вистачає поки що сміливості і так далі. Бо, кажу, п'ята колона в будь-якій нормальній державі не має права на існування. Ну, я уявляю собі, там, Ізраїль, так, наприклад, ну, постійно воююча держава, приклад дуже близький, де би виходили і кричали, там, ми маємо зруйнувати Ізраїль. Так? У Масада УЗІ були би червоні. Ну, наскільки я розумію, тут ОПЗЖ не кричить про те, що треба зруйнувати Україну. Круче, чому? Ну, ви візьміть цього Медведчука, скільки заяв було про повну підтримку путінської лінії. А путінська лінія яка головна? Такої держави, як Україна, не існує, правильно? Кожен там Медведєва заяву, вон там і так далі. Рабінович, скільки вистрілює всяких таких речей антидержавних. Ну, я вже не говорю про того придурка лисого, бо то окрема, то психічно нездорова людина, та і все. Опять же, я привела вам пример с Коломойским. Вот почему такая избирательность? Значит, Медведчука посадить, ОПЗЖ запретить, а Коломойский точно... Як міг наговорити чого завгодно. Так і Рабінович, може бути, якщо... він під теж якими-то там Кива під віществами і так далі. Є конкретна діяльність політичної партії, яка призводить до того, що Україна втрачає свої позиції на міжнародній арені, в тому числі всередині держави, бо ведеться підривна діяльність конкретна, так? Фінансування партії Шарія БРСМ за правками, наприклад, які врешті-решт афілійовані все одно під ОПЗЖ лежать. А це антидержавний проєкт, ну, просто агент ФСБ сидить, наговорює будь-які речі, розумієте? І йому давали до певного часу можливості це робити. Вот скажите, это правда или миф, то, что вы расстались с правым сектором после вот там этой войнушки или бойни в Мукачево? Не, ну це було пізніше вже, не тільки після Мукачева. Ну, але скажу, що для мене, для мого рішення піти з правого сектора, і Мукачево теж мало значення. Це чесно вам дізнаюсь, бо мені дуже не сподобалось те, що є один фронт, а там люди з правого сектора відкривають другий фронт. А я до того всього знав, наскільки Путін активно працює по Закарпаттю. Там навіть був цілий проєкт, який вони пробували через деяких політиків реалізувати. Закарпатська Народна Республіка. Знаєте, воно якраз мені дуже сильно вкладалося в одну, так би мовити, стежку. Ну, але це не була основна причина Мукачева, але одна із, так. Вот сейчас опять вернемся к разговору о оппозиции. Вот когда в Киеве начинаются какие-то акции протеста, то одним из первых возникает вопрос, а где же здесь Ярош? А Ярош вот сидит, чистит там свое условное ружье. А есть ли вот вероятность того, что это ружье выстрелит? Ну, все буде залежати від того, чи будуть здаватися національні інтереси держави, чи не будуть. Безумовно, якщо ситуація насправді буде революційною, а не фейковою такою, знаєте, бо наші ж політики люблять створювати такі фейкові ситуації, то безумовно, що я в стороні не буду стояти. Якщо буде зрада, якщо буде умовна реалізація мінських домовленостей, бо це знищення держави, на моє глибоке переконання, в стороні я не буду. Чи будемо стріляти, чи не будемо, все буде залежати від ситуації. Чому з 15-го року ви пішли з політики? Тобто, тому що я послідовний. Я ж зайнявся війною, я нею продовжую займатися, деяку користь приношу.
Ну, зараз, швидше за все, відкрию таку таємницю, ви перша із представників засобів масової інформації, хто про це дізнається. Мені поступила пропозиція стати радником головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Це моє, це, ну, думаю, що мої поради будуть корисними для розбудови Збройних сил України. І, відповідно, я погодився на це, погодився на цю пропозицію. Побачимо, або може ще Офіс Президента заблокує, бо поки я знаю, я і такого не виключаю. Я готовий був із Зеленським працювати, знаєте, ну, але на громадських засадах я не хотів входити в структури влади, бо я занадто, мабуть, вільна людина для того, щоб там цьомки-бомки і когось облизувати і так далі. Ну, тобто шаурму з Зеленським ви не готові їсти? Так. Але був готовий тоді, особливо коли вони починали. Я розумів, що треба якийсь погляд, особливо в сфері національної безпеки і оборони. Думаю, що щось би і пригодилось з того, що я би їм підказав на тому етапі. І, мабуть, трошки інакше воно би все було би. Ну, але їм то не було потрібно, та й слава Богу, може. Вас готові вивезти в Росію за 5 мільйонів доларів. І ви в своєму Фейсбуці там назвали психопатическую лысую голову. Вот, як ви вважаєте, вас до сих пор бояться в Росії? Ну, то чого їм аж дуже мене боятися? Хіба як символ якийсь певний, бо вони бояться революції всередині Росії. А наш Майдан – це ж якраз приклад, так би мовити, як можна змінити паразитуючу владу. Тому тут йдеться, власне, про це. І та інформація, яка в минулому році зайшла, вона, в принципі, йшла від хлопців в СБУ, які займають високі посади. І вона була підтверджена потім ще і по МВСівських джерелах там, і так далі. Тому, ну, це ж війна, це нормально. Є люди, які є символами того чи іншого процесу, їх треба нейтралізувати. А бажано ще і зробити з того шоу. 21 століття інформаційне. Все закономірно. А чому тільки радниками? От чому ви не пішли в глуб системи? Знаєте, є така у мене теорія діжки, перепрошую, з фекаліями, знаєте. От діжка стоїть, і якщо туди доливати постійно джерельну воду, то все одно з неї ніколи не нап'єшся. От ця система, вона, власне, така. Ми постійно ходимо по замкненому колу, і ми вже говорили з вами про те, що систему треба, власне, змінити, так? Перезавантажити, як мінімум, так максимально перезавантажити. І, на мій погляд, після революції нам не вдалося зробити з одної тільки причини, що почалось відкрите вторгнення Російської Федерації. І оце балансування постійно на межі, щоб не втратити ще більше, а захистити хоча б те, що є, воно не дало можливість оцю систему поміняти. Самому піти туди і стати таким, як вони, бо система, ну, вона завжди сильніша за окремий елемент системи. Так завжди було, так? Я не хочу. Если говорить о ближайшем или там чуть отдаленном будущем, вот где, скажем, на следующих парламентских и президентских выборах можно будет увидеть Дмитрия Яроша в парламенте, в политике, на огороде, на передовой? Ну, то подивимося, як воно буде на передовій розвиватися ситуація, бо кажу, я постійно очікую вторгнення, і, відповідно, для мене то пріоритет на цей момент. І, можливо, він буде пріоритетом ще через рік, бо це все швидко не закінчиться. Але не виключаю, що якщо буде створена якась хороша державницька команда на всеукраїнському рівні із патріотів, професіоналів, людей нормальних, адекватних, що я буду в тій команді, не виключаю цього. На якому місці там вже визначимо, так би мовити, в тому колі людей, яке буде на той час створено. Думаю, тобто я для себе не відкидаю можливість займатися активною політичною діяльністю. Просто не першою особою, не хочу, не потягну, можливо. Я вже сказав, здоров'я не те, нерви не ті, контузія, перестріляю когось, і що тоді? В політиці не можна стріляти. Я благодарю вас за разговор. Надеюсь, вы говорили правду. Ну и разговор у нас был искренний. И буду ждать вас
через какое-то время. Надеюсь, что все-таки вы вернетесь в активную политическую жизнь. Дякую. Спасибо. Дуже.